гості. Добрий день, любі хлопчики і дівчата. Вас зібралось так багато. Ви, мабуть, прийшли на свято. Це святий сьогодні громадиста. Бо фестиваль талантів – це велике свято. Зібралися тут зірочки іскристі, щоб всім свої уміння показати. На що ми їм вам зіркою світить? Нас кличуть дар на здоров'я твоє. Україна, ми всі твої діти. Тож прийми нас в обійми свої. Доброго дня, дорогі друзі, учасники, керівники, гості та запрошені. Сьогодні в цьому чудовому місці відчувається просто фантастичний настрій, чарівні гості. А що ще потрібно для проведення, для того, щоб відкрити чудовий фестиваль? А потрібно зовсім небагато. Радий настрій, бажання спілкуватися, слухати і бути почутим. Адже сьогодні серед нас учасників фестивалю, які приїхали з різних куточків України. Це 26-й міжнародний фестиваль «Конкурс дитячої та юнацької творчості «Свята талантів. Зоряний шлях» в рамках проєкту «Квітуча Україна. За безсмертне небо для дітей». Проєкт «Квітуча Україна» також включає в себе міжнародні конкурси фестивалів в місті Київ, такі як «Квітуча Україна», двері закрити. Зимова фантазія. Шум же ще розвіти. Шум не сидить. А також коли зараз закрила за Білорусі та Німеччини. Всі фото та відеоматеріали ви можете переглянути на наших сторінках у соціальній мережі Facebook, а також анонсуються на сайті Оргкомітету «Квітуча Україна» і на інших інформаційних інтернет-ресурсах. Підсумки фестивалю публікуються у ряді щоразних інформаційних джерел. Ми сьогодні зібралися в нашій залі, щоб вшанувати мистецтво. І кожен приніс із собою неоціненний скарб, любов до музики, хореографії, спільні, взагалі мистецтва, а ще доброзичливість у серці, бажання творити. Тож подаруємо одному віч на свободу від спілкування. Тож під вашими цієї області 26-й міжнародний фестиваль «Конкурс дитячої та юнацької творчості «Свято талантів. Зоряний шлях» в рамках проєкту фестивалю «Квітуча Україна. За безсмертне небо для дітей» оголошуємо відкритим. Дякую.
Олександра. Буде трошки згодом, вона сказала. Проведіть спеціаліст відділу виховної роботи студентів та Національного університету біоресурсів і природокористування України, журналіст, координатор національних освітницьких проєктів Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка. Волошина Оксана Іванівна. Наші вчені та найкращі конкурсанти. Тож, друзі, наш фестиваль розраховує.
оціночки. Так. Інася, я поки залишу. Інася, скільки? Друга. Друга, так? Ну, ладно. А що ви хотіли? Та я поки нічого, вони ще малі. Ну, вони ж не. Ну, от, я ж тому і підтримую. Ні, третій ні. Якби, так, вони ще маленькі, а вони непогано грають. Іночка Михайловна, ви ж крихо, куди пішла наша? Ви ж краще знаєте. Запрошуємо на сцену номер 2. Хореографічний колектив «Акварель» із номером «Хава Наділа». А до виходу на сцену готується номер 10. Хореографічний колектив «Акварель» із номером «Плескаш». А зараз на сцені номер 2. Запрошуємо на сцену номер 10, хореографічний колектив «Акварель» з номером «Плескаш».